Я хотіла всім подякувати, хто прийшов підтримати наш фестиваль сьогодні тут. Всі, напевно, знають, що формат фестивалю мав бути зовсім інший. Всі, хто сьогодні виступав, долучились до фестивалю, вони готувалися зовсім до іншого репертуару, до іншого настрою, але так вийшло, що зараз у нас війна, всі дуже переживають, так само ми. І я вчора в останній момент міняла свою програму, що я хотіла виконати. І одна з перших пісень називається «Кохання двох сердець». Це був саундтрек до фільму «Вогнем і мечем», так само про війну, хто дивився. І я завжди цю пісню співала, і я завжди її асоціювала з любов'ю хлопця до дівчини. Але на даний час вона для мене так звучить, що це як Україна співає до свого солдата. Послухайте, будь ласка, ці слова, і, можливо, вона до вас так само промовить в цьому сенсі. Дякую. Він заховає сонце і небо, він закриває.